Привіт, привіт. Точніше, треба казати hello. Hello. Привіт, як ваші справи? Бачу, hello. Валі, там якийсь такий фон гарний, начебто в траві десь. Супер. Боже, вас так багато, завжди так приємно бачити. Hello. Hello. Приємно бачити, що ви приходите самі на заняття. Привіт. Hello. Чекаємо, поки всі під'єднаються, а ви поки собі підготуйте робочий простір. Сядьте зручно. Супер, ти молодець, круто. Ви дуже-дуже правильно робите, що самі приходите на заняття і ще й самі готуєтесь до нього. Нас дуже багато, нас вже 34 людини. І ще хтось буде підключатись. Нагадую правила. Дітки, вас багато, тому прошу, піднімайте ручку смайликом. Якщо когось не бачить, не треба панікувати і засмучуватись. Всіх запитають, і наскільки це можливо. Якщо що, можете писати в чат, і ми будемо бачити ваші відповіді. Гарно себе поводьте. Я не вмію писати. Я не вмію писати. Там є кнопочка знизу, написано додатково, і там є чат. І можеш писати, якщо виходить. Якщо ні, то попроси допомогти тобі батьків чи хтось із когось з дорослих. Так, я передаю слово пані Юліані. Вам гарного заняття. Пані Юліані. Можна мені говорити на русском? Можна. Можна розмовляти на тій мові, якій ти розмовляєш. Російська, українська, англійська і так далі. Отже, всім доброго ранку, good morning, good afternoon, хто коли прокинувся, того такий день. Сьогодні ми з вами будемо про частини тіла, parts of body, parts of face. Почнемо що? Слухати, повторювати нові слова, як завжди, так? А потім будемо по черзі читати, піднімаючи руку на екрані. Page 54. Lesson 11. I've got a pet. Leg. Body. Head. Wing. Hand. Arm. Feet. Так, окей. Повторюємо слова. Leg. Body. Head. Wing. Крило. Hand, arm, feet. Аня Халімон, repeat and read. Повторюємо, читаємо. Leg. Leg. Body. Body. Head. Head. Wing. Wing. Head. Head. Feet. Feet. Okay, next. Лілічка. Leg. Neck. Body. Body. Head. Wing. Wing. Hand. Hand. Arm. Arm. Feet. Okay, Гордій. Leg. Body. Head. Wing. Hand. Arm. Feet. Okay, thank you, Ваня. Leg, body, head, wing, hand, arm, feet. Great. Карина? Leg, нога. Угу. Body, тіло. Угу. Head, голова. Wing, крило. Hand. Рука. Кисть руки, долоня. Угу. Arm. Arm. Рука від передпліччя до кисті. Угу. Feet. Seat. Feet. Стопи. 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 Так, окей. Next. Марина. Leg. Leg. Body. Body. Head. Head. Wing. Wing. Head. Head.
Arm. Arm. Feet. Feet. І останній, хто сьогодні прочитає на початку уроку слова. Hands up. Хлопчик підписаний Ніна. What's your name? Як тебе звати? Супер. Читаємо слова. Leg. Leg. Body. Head. Wing. Hand. Arm. Feet. Feet. Окей, great. Слухаємо ще раз. Кожен сам собі повторює і переклад. Leg. Нога. Body. Тіло. Head. Голова. Wing. Крило. Hand. Рука. Долоня саме. Arm. Рука від перепліччя до кисті. Feet. Стопи. Foot. Одна стопа. Слухаємо історію. Listen and read. Слухаємо, читаємо. I've got a pet. It's an insect. It's got six legs, a blue body, a small head, and beautiful wings. She's got a pet. She's lucky. Let's look at the insects. Okay. They've got lots of legs. Look, that's big. They're on my hands and arms. They're on my feet. Oh dear. Так, добре. Читаємо і перекладаємо текст. Ану, Злата, picture one. I have got a pet. Угу. Це... Я маю. I've got. Я маю. Я маю. Pet – це тваринка. Тваринка. Я маю тваринку. It's? It's an insect. Це хто в нас? Insect? Комашка. Окей, next. It's got six legs and blue body, a small head, and beautiful wings. Okay, translate. It's got six legs. Got має. Воно має. Шість ножок. Uh-huh. Та тіло. Uh-huh. І маленький волосся. Голову. Head, head, голова, hair, волосся. Угу. І дуже beautiful. Гарна угу. Крила. Окей, okay, and beautiful wings. Дуже гарні крила. Well done. Thank you, Злата. Гордій, picture two. She's. She's got a pet. She's lucky. Угу. Translate. Вона має тваринку. She's lucky. Вона така мила, солоденька, маленька. Угу. Next. Let's look at the insect. Давайте підемо подивимось на цю комаху. Let's look at the insects. Пішли подивимось на комаху. Окей. Okay. Next, please. Ілля. They've got... They've got lots of legs. Legs. They've got lots of legs. Вони мають дуже багато ніжок. Lots of. Це дуже багато. Look. That's big. Look. That's big. Look, that's big. Подивися, вони великі, невеличезні, та ще й мають дуже багато ніжок. Ого, it's so interesting, це дуже цікаво. Діана, four, they are on my hands. Діана, yes, please, they are on my hands and arms. Вони... Руки, ножки також мають, так? Подивись на мої руки і ніжки, що вони витворяють на моїх ручках і ніжках. They are on my feet. Вони на моїй стопі. Oh, dear. Oh, дорогенькі.
Okay, it's very interesting story about pets, about insects. They got lots of legs, 6 legs, 8 legs, and that's big and small. Вони маленькі, великі. And very, very quickly, вони дуже швидкі. Вони мають very beautiful wings, and they got fly. І вони можуть літати, мають літати. Next, choose and write. Оберіть і напишіть. First sentence and choose and write. Beautiful, small, pet and blue. Хто у нас beautiful, хто маленький, хто тваринка, хто синій. Please, hands up, Karina. Its head is... Its head is... Ми описуємо penguin. And we описуємо... Insect and penguin. Комашку описуємо. Її голова яка? Its head small. Is small. Yes, its head is small. Next. Next. Гордій. Its wings. Its wings. Are beautiful. Beautiful, yes. Його крила красиві. Its wings are beautiful. Wings, крила. Ану покажіть всі свої wings. О, oh, great. Wings. Super. Next, Андрій. Yeah. It's her. It's her and it's insect. Yes, it's her insect or it's her pet. Це її тваринка, це її комашка. It's her insect or pet. Now we learn a step rule. Сьогодні також з тегу ми вивчаємо правила, як завжди. Ви знаєте, хто новенький, у нас є тег, тигрик, і ми з ним вивчаємо правила. Сьогодні це правило буде стосуватися I've got, has got, я маю, він має і так далі. Тобто ми читали історію, слухали і чули такі слова. He's got, we have got, and etc. і так далі. Що означає взагалі частинка ось ця? Have or has got. Це означає мати. Він має щось, я маю щось. Example, I have 2 legs. Я маю 2 ноги. 2 arms. I have 1 small head. I have got hair. I have got a green shirt, t-shirt. I have got... small eyes, etc. і так далі. Тобто я щось маю. Треба запам'ятати, що коли ми говоримо про себе, про тебе, коли ми звертаємося, ми щось маємо і вони. Тобто I, you, we, they have got. I, you, we, they have got. Коли ми кажемо про він, вона, воно, he, she, it, ми вживаємо has got. Закінчення змінюється з V на S. He has got a small head. He has got 2 arms. He has got an orange and black body. He has got wings, etc. і так далі. Тобто запам'ятайте, I, you, we, they have got. He, she, it has got. Okay? And now... Video practice. Зараз попрактикуємось. Exercise 2. Choose and write head, feet, wings or body. Describe the picture bees and insect. Давайте опишемо нашу бджілку, комашку, так? І подивимося, що ж вона має і скільки. Please, Лілічка, one sentence. Перше речення. Подивись, будь ласка. It's got 6 legs. Лілічка, дивимось, комашка має 6 ніжок. It's got 6 legs. And і ще вона що має? Вона має 6 ніжок і... І що ще? На ніжках що у нас є? Ніби стопи її, так? Feet. It's got 6 legs and feet. Okay, thank you. Next, Marina. It's got...
It's good. A yellow and black. A yellow and black. Black. Вона має ще жовте і чорне. Що вона має жовте і чорне? Ну... Head, wings, head, or body? Wing. Body, body. Вона має чорне і жовте тіло. It's got a yellow and black body. Next. Карина. Three. It's got a small... It's got a small... Black... Black... wings. Head. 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 It's got a small black head. Воно має маленьку чорну голову. It's got a small black head. Саша Самарін. It's got four. Воно має чотири. Що чотири? Крила. Крила. Чотири крила. Wings. Wings. It's got four wings. It's got four wings. Воно має чотири крила. Okay, and now circle. Have or has got. Давайте ж обведемо правильну відповідь в реченні. Коли ми вживаємо have got, а коли вживаємо has got. Пригадаємо правило ще раз. I, you, we, they have got. I, you, we, they have got. He, she, it, has got. He, she, it, has got. Okay? Let's start review. Давайте перевіримо, як ви запам'ятали. Ваня, two sentence, друге речення. Please, she... Ваня, she... A watch. Please help. Help, help, help. Хто нам допоможе? Андрій, please. She, she a watch. She has got a watch. Has. Yes, well done. She has got a watch. Next, Гордій. You, you, you got or has? Got. They have got a bag. It got, it's got a box. Okay. They have got or has got an umbrella. Let's look at the rule. Дивимося на наше правило. Have got. They have got an umbrella. I, you, we, they have got. Next, back, you have or you has got. Review, перевіряємо, згадуємо, remember. I, you, we, they have got. Ми бачимо, в нас є you, значить буде have got. Скорочено you've got. Next, Ваня, five. It's got a box. It's got a box. Yes, it's got a box. He, she, it has got. Okay, great. And six sentence. І шосте речення. Please. Варвара. The clown. The clown have got or has got a car. Клоун має have or has, як ми скажемо, клоун. Якщо клоун у нас хлопчик, це he, то ми скажемо has got. He, she, it has got. The clown has got a car. The clown has got a car. Okay, and now repeat the new words. Давайте повторимо нові слова і будемо вчити пісеньку. Leg, body. Head, wings, hand, arm, feet. Повторюємо разом всі слова, які ми знаємо, і показуємо частину тіла. Leg, всі на ніжки показали leg. Body,
body, head, head, wing, wing, hand, hand, arm, arm, feet. Можемо потупати feet. Okay, next. Look at the screen and children's song. Співаємо, sing. Everybody up, up. Ready? Well done. Super cool. And now, hi, hi band. А тепер співаємо разом з нашим гуртом. Read and translate. We've got hands and feet. Ми маємо руки і ноги. We are boys and we are girls. Ми дівчатка та хлоп'ятка. We've got hands and we've got feet. Ми маємо руки та стопи. We've got arms and we've got legs. Ми маємо руки та ноги. Let's all dance now to the beat. Давайте разом зараз танцювати в такт. Clap your hands and turn around. Плесніть в долоні та покрутіться. Stamp your feet and touch the ground. Стань на стопи та торкнись землі. Clap your hands and turn around. Плесни в долоні та покрутись. Stamp your feet and then sit down. Стань на стопи та присядь на місце. Now listen and do. Зараз будемо слухати і виконувати завдання, які нам будуть казати в пісеньки. Clap your hands, stand up, turn around, and etc. Please. Page 55. Lesson 11. Exercise 4. Sing along with the Fly High Band. We've got hands and feet. Now you sing. We've got hands and feet. Ви співайте. We are boys and we are girls. We've got hands and we've got feet. We are boys and we've got feet. And great job! See you, my children! Now, repeat the new words, так? Повторюємо нові слова, і будуть флеш-карти найшвидше, хто назве всі слова. Віолетта, please. Leg. Я хотіла щось сказати. Будь ласка. А скоро урок закінчити? Скоро. Повторюємо нові слова. Leg. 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 Body. Head. Head. Wing. Wing. Hand. Hand. Arm. Arm. Feet. Feet. Okay, thank you. Даша Балеменко. Leg. Leg. Body. Head. Wing. Hand. Arm. Feet. Great job, Машуля. Leg. Leg, body, head, wing, hand, arm, feet. Great job, thank you, Катерина. Leg. Leg, body, head, wing,
hands, arm, feet. Great job. Аня Халімо. Leg. Leg. Body. Body. Head. Head. Wing. Wing. Hand. Hand. Arm. Arm. Feet. Feet. Thank you. Андрій. А я хочу вам щось показати, не можна? Давай, показуй, і будемо повторювати слова, домовились? Бабочка. Показуй. Я зараз покажу. Ой, зачекайте. Все. Зачекайте і почали. Окей, добре, називай тепер слова. Leg, body, head, wing, hand, arm. Arm, feet. Okay, very well, thank you. Всім дуже дякую. And now review flashcard. Пам'ятаєте наші флешкарти в кінці, коли ми всі слова повторюємо, які вивчили? Кожний зараз без мікрофонів собі називає. І хто перший назвав, піднімаємо руку швиденько, окей, в зумі. Угу. School. Back. Pencil, pen, rubber, book, chair. Ну, хто піднімає руку, хто перший назвав? Desk, car, ball, doll, crayon. Окей, back, me and my family, mom, dad, brother, sister, grandpa, baby, me, я, sister, grandma, cowboy, box, clothes, spy, dancer, pirate, clown, king, crown, duck, happy, small, big, sad, swan. Okay, children, great job. Thank you for attention. Lesson is over. Дякую за урок. Заняття закінчується. До зустрічі. Дякую за заняття. І вам дякую. Дякую, пані Юліане. Дітки, зараз ввімкну вам мікрофончики, щоб ви могли подякувати. Секундочку. До побачення. Тільки давайте тихенько. Угу. Дякую за урок. Побачення.